Чорноморська ОТГ не хоче об'єднуватися з містом Очаків. Депутати Очаківської міськради звернулися до президента України з проханням завишити Очаково статус міста. Доброго ранку, в ефірі новини на Йомиколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Чорноморська об'єднана територіальна громада проти об'єднання з містом Очаковом. Таке рішення прийняли учасники громадських зборів у селі Чорноморка. Оксана Галилюк – жителька села Чорноморка. Жінка проти об'єднання їхньої громади з містом. Оскільки ми тут самі собі. Оскільки ми тут самі собі, хотілося, щоб ні від кого не залежати. Як то кажуть, коли господар сам у своєму дворі, ніхто не заважає. Він сам знає, куди покласти і звідки взяти. Він знає, як то кажуть, свої закони, свою роботу, свої перспективи. А так, щоб хтось вирішував, це вже не те. Альона Карделяно також проживає у Чорноморці. Говорить, їй не подобається ідея долучити Чорноморську ОТГ до Очакова з центром у місті. Нас устраивает то, что происходит в нашем. Нас влаштовує те, що відбувається в нашому селі. Нам подобається те, що наше село розвивається. У нас шикарний клуб, у нас шикарна сільська рада. І тому прагнути до Очакова, там, де немає нічого, ні доріг, ніяких умов для життя, просто не хочеться. Молодь, якби в Чорноморці надали трохи більше робочих місць, мені здається, в Очакові взагалі б не було цієї проблеми. Чорноморка не прагнула б туди точно. Чорноморський сільський голова Андрій Дмитренко під час громадських слухань говорить, їхня ОТГ за власні гроші зробила водопровід для сел Осетрівка та Благодатне. Частково відремонтували школу у селі Рівне. Якщо об'єднується об'єднана територіальна громада з містом Очаків Чорноморська, пропонують нашу громаду доєднати до міста Очаків. По чисельності населення в нас 3700 без малого жителів, в місті Очаків 14600. Ми знаємо, що депутатський корпус формується виключно пропорційним чином, тобто представництво в майбутній раді села, території буде значно менше, ніж в місті. У нас є острах від того, що ми не зможемо відстоювати свої інтереси. Сільський голова села Кам'янка Любов Стоянова також була присутня на громадських слуханнях. Їхнє село не входить до жодної ОТГ. Кам'янка не має прямого сполучення із Чорноморкою. Любов Стоянова говорить, чому краще долучитися до Очакова, ніж приєднувати село Кам'янка до Чорноморської ОТГ. Такий заклад, як медична установа «Центральна районна лікарня», яка сьогодні є одна в районі і знаходиться вона в місті, обслуговує жителів і міста, і району. На сьогодні стикнулися ми в більшості із тим, що немає коштів на фінансування цього закладу. В разі створення однієї громади ділити цей заклад не було б такої необхідності. Кошти на фінансування були б одні і жителі отримали б якісні медичні послуги. Заступник Очаківського міського голови Олексій Васьков говорить, жителі міста також не погоджуються на об'єднання з Чорноморською ОТГ. Є така проблема, вона дійсно є, дійсно наша районна лікарня. Вона зараз не в громаді і не в Очакові. Вона в районі, який, напевно, до осені, коли будуть наступні вибори, припинить свою діяльність. Де вона опиниться, як ми її будемо утримати, питання відкрите. Якщо це буде один район, одна громада, автоматично лікарня стає спільною власністю, як вона і була до 90-го року, і нам її утримувати. Жителька села Рівне Тетяна Хаюк із залу висказала свою думку щодо об'єднання їхньої громади з містом. Ми проти об'єднання із містом Чорноморка, і ми дуже хочемо, Очаків, пробачте, будь ласка, хвилююся, і ми дуже хочемо, щоб нас почули, тому що ми і є держава. А урядовці, які приймають рішення, вони теж чимось аргументуються, але вони бачать цю проблему трошечки не так, не з такої точки зору, з якої бачимо ми. Тому ми дуже хочемо, щоб нас держава почула. На громадських слуханнях був присутній депутат Верховної Ради Олександр Пасічний. Говорить, рішення Чорноморської ОТГ передасть до Міністерства регіонального розвитку. Є критерії, по яким спроможності громад. Є один критерій, по якому громада не проходить. Тому міністерство пропонувало якісь інші зміни. Будемо просити, чи виключення з правил, чи може дійсно буде приєднання тих громад, які є ще білі на карті України. Олександр Гресь, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.
Начальниця відділу з питань територіальної організації влади та місцевого самоврядування Миколаївської облдержадміністрації Оксана Гейко телефоном сказала, що представники адміністрації разом з народним депутатом Олександром Пасічним наполягатимуть на тому, щоб Чорноморська ОТГ не приєднувалась до міста Очакова. Депутати Очаківської міської ради звернулися до президента Володимира Зеленського, Кабміну та депутатів Верховної Ради, щоб залишити Очаково статус міста. Таке рішення прийняли під час засідання позачергової сесії міської ради. Ситуацію прокоментував депутат міської ради Артем Кучерук. Ми, по суті, сьогодні використали своє законне право на це звернення, тому, в принципі, подальші дії вже все буде залежати від Кабміну і Верховної Ради. Тому що наразі всі ми знаємо, що даний законопроект ухвалено Кабінетом міністрів, і зареєстровано на сайті, далі вже буде його направлено в парламент. І враховуючи те, що, по суті, вже скоро наступна сесія парламенту, то його буде направлено далі, на цей законопроект буде розглядатися. Тому, розуміючи, що все ж таки легше вносити зміни або доповнення в законопроект, ніж вже прийнятий закон, тому ми наразі скористалися таким правом своїм законним, провели позачергову сесію, і вже буквально на наступному тижні міським головою буде підписано даний проект рішення і направлено вже до відповідних інстанцій. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примикайтесь. А я передаю слово у студію «Нового дня» Олені Клепі.